Сьогодні у нас немає закону про державну мову, хоча стаття 10 Конституції України говорить, що державною мовою в Україні є українська мова. Наприкінці лютого Конституційний суд України визнав неконституційним підривний закон парочки регіоналів, який захищав в Україні не українську, а російську мову. Конституційний суд свою справу зробив, відновив законність, справедливість. Тепер свій обов'язок маємо виконати і ми. Народний фронт наполягає, що під час цих двох пленарних тижнів ми розглянули і прийняли у першому читанні законопроект про забезпечення функціонування української мови як державної 5670-д. Під законопроектом стоять підписи понад 80 депутатів з різних фракцій. У сесійній залі маємо компроміс більшості фракцій щодо цього важливого законопроекту. До його розробки долучилися відомі експерти. Він пройшов широке громадське обговорення. Академічне середовище та українські інтелектуали активно підтримують цей законопроект. Відкладати його розгляд у довгу скриню не маємо права. Наша фракція наполягає на його якнайшвидшому розгляді та прийнятті. Захист та утвердження української мови – це питання національної безпеки і протидія гібридній агресії руського міра.